Доброго дня, я Савайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо вас цікавлять генератори, їхні особливості, електроінструмент, запрошую у відкриту групу Viber. Хочу зробити порівняння і тестування синусоїд у традиційного генератора з стабілізацією AVR і покращеної серії. Це називається Limited 3000. І серія Куби, до яких відноситься Горбео, Естрела, які декларують, що є у них стабілізація SVR, покращена стабілізація. Тут відхилення по стабілізації декларують 20%, тут відхилення по стабілізації 5%. Але ж треба перевірити. Він вже прогрівся, тому будемо його включати і випробовувати. Підключили 2 кВт кутову шліфмашину, підключили ваттмет, включаємо альтернатор. У нас на табло має з'явитися вольтаж, перевіряємо, чи він відповідає. Тут 230 Вт, тут 230 на моєму. Так, що у нас? Перевіряємо частоту. Частота 54 на моєму приладі, 53 на рідному. Так, хай показує у нас вольтаж. Дивіться, тепер будемо дивитися, як він сприймає, чи змінюється частота, коли ми будемо включати кутову шліфмашину. Частота не змінилася. Давайте подивимося, як міняється вольтаж. ...230 вольт. Приблизно на 4 Вт скаче вольтаж. Але ми підключаємо шліфмашину, тут щіточний двигун і, звісно, є пускові струми. Давайте подивимося, скільки Вт вона видає. Ви бачили 1500-1600 Вт приблизно пускові струми. І коливання напруги невеличке є. Хоч тут і є стабілізація AVR, але вона здійснює стабілізацію в межах 20%. І ми впевнилися, що стабілізацію вона здійснює. Тепер ми переходимо, щоб поміряти синусоїду. Подивимося, яка ж тут синусоїда. Так, ми підключили переносочку, пішли. Так, це наш осцилограф. Так, включаємо спочатку його в мережу. Дивимося. Це синусоїда, яка видає мережа. Бачите, вона досить неплавна, тому що життя у нас таке зараз. Але вона має бути зовсім плавна, якщо правильно. Зараз підключаємо генератор і дивимося, яка тут синусоїда. Тут, бачите, синусоїда є, і це добре, вона гостра, але вона складається ось з таких кусочків, бачите, нерівномірна. Звісно, вона неправильна і, можливо, деякі прилади не будуть працювати, але воно є, тому і це добре. Ми підключили 2 кВт кутову шліфмашину, простонародній болгарку. І зараз будемо перевіряти, особливо мене цікавить перехід по напрузі. Включили альтернатор, загорілось у нас тут 230 вольт. Так, дивимося, 53 частота. І далі нам уже не цікаво, треба включити вольтаж. Щось він не включається. О, включився. Так, тут поки 0 Вт. Давайте подивимося,
скільки буде пікове навантаження. Ну, уважно, включаємо. Пікове навантаження у нас було 1500 Вт приблизно. Тепер переключаємо в режим вольтаж 230 вольт. А скільки у нас тут? Таке уявлення, що він переключається самостійно. Не дивиться на ту кнопочку. Воно так і є, він сам самостійно. Для чого та кнопочка? Ну ладно. Так. Що у нас показує? 230. Давайте подивимося при включенні, який буде перепад. Так. Все ж таки був перепад. Бачите, там на 2 вольта був перепад. Давайте ще раз. Навіть на 3 вольта є перепад напруги. Давайте подивимося, чи змінюється частота. 53 Гц видає, чомусь не 50. У всіх, я дивлюся, воно трошки завищено, ці герци. Так, частота не змінюється. Тепер ми підключаємо зараз ми провід цей і будемо подивитися і подивимося. Так. Ну, давайте спочатку, традиційно, спочатку я включу частоту мережі. Ось така мережа. Тут трошки занищена вольтаж у мене в гаражі, тому вона трошки менше. Вона плавна, вона правильна. Тепер давайте подивимося, яку картинку видає наш генератор, який декларують СВР. В принципі, це не плавна синусоїда, яку декларують. Вона, звісно, краще, ніж у АВР, але все рівно не плавна. Бачите, є ось такі переходи. Вони менші скачки, але вони є. Все ж таки він відрізняється категорично, бачите, як вона відрізняється кардинально. Він відрізняється від синусоїди, яку видає інверторний або видає мережа. Ну от і закінчили ми тестування. Це було дуже необхідно, тому що ми побачили, що це не зовсім правда, що стабілізація СВР можна прирівнювати до інвертора, до синусоїди, до правильної синусоїди. Звісно, ми побачили, що синусоїда краще у генератора, який стабілізацію СВР, перепад напруги менше, але не критично менше. В принципі, це достойний генератор, який видає синусоїду, але вона неправильна, вона не та, що має бути для котлів, чутливих котлів, чутливих старлінків і чутливого обладнання. Тому все ж таки рекомендую для чутливого обладнання застосовувати ті пристрої, які видають правильну синусоїду. Це достойні пристрої, які підходять до більшості обладнання, і в тому числі СВР підходить, як пишуть іспанці, для чутливого обладнання, але, можливо, не до всього. Тепер, россияне, пошли вон с моей страны, пошли вон с моего канала. Вам нету места в цивілізованому мире. А тепер до українців. Слава Україні! Ми переможемо, ми виженемо цю нечисть з нашої країни.